вас, шановні радіослухачі. В ефірі радіопрограма «Голос надії». Від першого подиху новонародженої дитини і до останньої миті наше життя повністю залежить від дихання. І створив Господь Бог людину з пороху земного. І дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Книга «Буття», другий розділ. Повітря містить близько 20% кисню. Кисень має надзвичайно велике значення, оскільки ним дихає все живе. Можна прожити тиждень без їжі, кілька днів без води і усього лише кілька хвилин без повітря. Для життя людини потрібне повітря, а для здоров'я – чисте повітря. Кисень, з'єднуючись із глюкозою, що надходить з їжею, забезпечує організм енергією. Буває так, що в людини гарна робота, чудова родина, прекрасно харчується, і все-таки їй чогось бракує. Ранком важко піднятися з ліжка. Більшу частину дня вона почуває себе втомленою і розбитою. Причиною цього може бути невміння правильно дихати і, як результат, дефіцит кисню в організмі. Кожний, хто піклується про своє здоров'я, повинен перевірити, чи правильно він дихає. Коли організм буде в повному об'ємі одержувати необхідний йому кисень, це додасть йому додаткову енергію і забезпечить більш високу якість життя. Більшість людей вдихають лише ту кількість повітря, яку необхідно для підтримки життя, і не більше. Але цього явно недостатньо. Людина народжується із правильним механізмом дихання, але у міру росту мистецтво повного подиху поступово втрачається. Усе починається з того, що ще в ранньому дитинстві батьки різко командують дитині: «Перестань кричати!» У відповідь дитя перестає плакати, стримуючи подих. Дитина придушує образу і, щоб не закричати, опускає плечі і напружує м'язи грудей і шиї. Придушення будь-якого почуття або емоцій приводить до напруги м'язів, а це саме й обмежує подих. Коли людина дорослішає і стикається з більш важкими стресами, придушення подиху підсилюється, і як наслідок ми не використовуємо свої легені належним чином. Наш подих занадто поверховий. Необхідно подбати про те, щоб легені завжди мали достатній приплив свіжого повітря. Бог дав людям чисте, незабруднене повітря, насичене киснем. Але в наш час найбільша загроза для людини починається від забруднення атмосфери промисловими викидами та вихлопними газами автотранспорту. Це, безперечно, завдає серйозної шкоди. Але найбільш істотної загрози здоров'ю, якщо розглядати фактори забруднення навколишнього повітря, наносить куріння цигарок. Тому протестуйте проти куріння у громадських місцях. Тим більше, Верховна Рада стосовно цього прийняла відповідний закон. Здоров'я – дорогоцінне надбання людини, що уступає за своїм значенням тільки самому життю. Щоб зберегти здоров'я, іноді доводиться приймати кардинальні рішення. Одне з них – виїхати із сильно забрудненого великого міста в сільську місцевість, де ще зберігається чисте повітря. Але кожного разу, де б ви не були, постійно провітрюйте приміщення. Варто знаходити можливість відкривати вікна для провітрювання навіть узимку. Найважливішим є провітрювання в спальній кімнаті. Вікна в ній повинні бути відкриті на всю ніч більшу частину року. Узимку рекомендується непряме провітрювання. Щоб уникнути протягу, відкрити вікно в кімнаті, яка поруч зі спальнею. Чисте повітря – це те невидиме навколишнє середовище, що дає відчути новий смак до життя. Не давати легеням свіжого повітря – це те саме, що позбавити шлунок їжі. А повітря якраз є приготованою Богом їжею для легенів. Цінуйте його і радійте йому, як одному з найбільш цінних дарів неба. Завершуючи сьогоднішню програму, нагадуємо, що у вас є можливість навчатися на заочних курсах по вивченню Біблії. Пишіть нам на адресу: Київ, 0471, абонентна скринька 36. Голос надії. Хай вам щастить!